Женю, то чому їх так довго везли? Вітаю, Віто. Сьогодні справді Центральна виборча комісія отримала останній протокол, передостанній протокол проблемний з Одещини. А тамтешній голова пояснив, що проблема була в тому, що було надзвичайно багато помилок у протоколах дільничних виборчих комісій. Ошибки допускали на участках із-за того, що люди абсолютно не підготовлені на цих участках. От председатель, секретар, заместитель. Вот так, как и эти не подготовлены, а члены еще хуже. Вот поэтому каждый протокол приходилось перерасчитывать в ручном режиме. Утім, на табло досі немає працьованих даних електронних протоколів. Все затримується через 59-ту ОВК на Донеччині. Вона знаходиться у селищі Велика Новосілка. А там, нагадаю, від учора її захопили і заблокували люди озброєні. Хоча сьогодні члени цієї комісії таки потрапили через коридор міліції. А нагадаю, ЦВК має на сьогоднішню хвилину 50 електронних даних із цього округу, решту і, власне, основний протокол з мокрою початкою чекають вже до кінця тижня. Тому будь-яких інших варіантів для Центральної виборчої комісії не розглядає щодо будь-якогось екстраординарного встановлення підсумків голосування в цьому окрузі. Ми таки сподіваємося, що окружна комісія його складе. Зараз у Центральній виборчій комісії продовжують оголошувати переможців в парламентарних округах, а на сьогодні їх оголосили вже. Прізвище серед них досить багато відомих, наприклад, Василь Петьовка, Іван Балога, майданівський сотник Володимир Парасюк, відсторонений міністр охорони здоров'я Олег Мусій і одіозний Сергій Кивалов. На завтра вже цей список має значно поповнитись. Вже завтра розкажемо більше. Віто, на цю хвилину. Женю, дякую тобі. Це була Євгенія Мотрич. Останні новини з ЦВК.